До складання присяги кожного із президентів України щоразу прикута увага і експертів, і суспільства. Багато хто шукає певний символізм чи знаки. Жодна із інавгурацій усіх 6 очільників України не минула без пригод. Перший президент Леонід Кучма тримав руку на ще радянській конституції і не співав гімн України. Для двічі президента Леоніда Кучми терміново виготовляли булаву і печатку. Віктор Ющенко після складання присяги розцілував конституцію. Перед втікачем Януковичем зачинилися двері до Верховної Ради. Солдати з почесної варти знепритомнів перед Петром Порошенком. Про все це і чим відзначився на інавгурації Володимир Зеленський розлогіше наша Тетяна Сулій. Він чекав на інавгурацію лише 4 дні. Перший президент незалежної України Леонід Кравчук присягав на вірність народові України у Верховній Раді вже під жовто-блакитним стягом. Та руку тримав ще на радянській конституції і Пересопницькому Євангелії. Того дня, 5 грудня 91-го, у цій сесійній залі, як і сьогодні, хор виконував український гімн. Ні депутати, ані сам перший президент руки на серці не тримали. Та й слів ще не знали. Зате довго аплодували стоячи. Коротко і геть неурочисто присягав народові України вже інший Леонід, другий глава держави Леонід Кучма. До сесійної зали він заходить через бокові двері без першої леді і свити помічників, помітно нервуючи, скромно сідає на одне з крісел. Вже за трибуною, зачитуючи текст присяги, новообраний гарант Конституції руки на цій самій Конституції не тримає. Із урочистостей на інаугурації Кучми лише кілька формальних рукостискань. Геть іншим було друге пришестя Кучми у 99-му. Тоді його в президенти приймали вперше не в парламенті, а в Палаці Україна. Для нього терміново за 2 тижні до інавгурації виготовляють атрибути влади – штандарт, печатку, знак президента і гетьманську булаву із червоного дерева. У руків'ї стилет, на ньому напис латиницею «Все повертається». Кучма став першим президентом, хто цю булаву отримав, і останнім, хто під час інавгурації торкався сторінок Пересопницького Євангелія. Після церемонії музейники вирішують, така близькість для реліквії 16 століття – надто великий стрес і забороняють розгортати Євангеліє навіть заради президента. 23 січня 2005-го на вірність народові присягає вже третій український президент Віктор Ющенко. Знов Верховна Рада і знов Пересопницьке Євангеліє та Конституція. Над нею Віктор Ющенко перехреститься і навіть розцілує. З парламенту піде на Помаранчевий майдан. Там за сценарієм у небо мали б піднятися 33 голуба, але злетіти один з них одразу не зміг. Птахові допоміг сам президент. Ще від самого початку каденції погані знаки переслідували президента номер 4 і першого гаранта Конституції, котрий, пограбувавши країну, накивав п'ятами Віктора Януковича. Двері до Верховної Ради перед ним зачиняються, із попередників у почесній ложі лише Кучма. Замість Пересопницького Євангелія його копія. Президентське посвідчення Янукович сховає у кишеню, замість покласти його на червону оксамитову подушечку. І на десерт – гімн України, слів якого Янукович знати не знає. Наступним президентом України стає один із організаторів провальної інавгурації Януковича 2010-му – Петро Порошенко. Присягу українському народові складає 7 червня. 30-градусної спеки не витримує солдат із почесної варти. Він падає непритомним новообраному президенту до ніг. Прихильники Порошенка бачать у цьому гарний знак. Зброя впала, а значить війна невдовзі скінчиться. Виступ Порошенка з трибуни 40 разів зриває овації в залі. Його перекладають одразу на 6 мов. А після представлення армії на Софіївській площі Петро Порошенко дізнається, що в нього народився онук. Хлопчика на честь дідуся назвали Петром. Інавгурація колись шоумена із кварталу 95, а нині 6-го українського президента Володимира Зеленського розпочалася зі спільних селфі з прихильниками і поцілунку. Аби дотягнутися до колишнього колеги по цеху кварталівця Євгена Кошового, Володимиру Зеленському довелося підстрибнути.
Інавгурація мала бути ідеальною, хоч готували її лише 3 дні. Організатори врахували усі проколи попередників Володимира Зеленського. Двері в Раду міцно тримали 2 нацгвардійців. Ніхто з почесної варти не непритомніє. Керманич співає гімн, поклавши руку на серце. А посвідчення президента кладе не до кишені, а, як і годиться по протоколу, на подушечку. Та вже за мить воно зісковзує на підлогу, та новообраний президент цього не помічає. В наступні півгодини запропонує урядові піти добровільно і відправить у відставку цілий парламент. Одним словом, як сказав у фіналі Андрій Парубій, було весело. Тетяна Солій, Заман, АТР.